Українці чинять опір росіянам і за допомогою мистецтва. Країною курсує символічний потяг до перемоги. Це 7 вагонів, кожен з яких розмальований сюжетами про війну. Потяг присвячений нашому спротиву окупантам та больовим точкам на мапі України. Цього разу потяг до перемоги проїздом у Дніпрі. Зустрічала його і наша Ольга Величко. Із Запоріжжя до Дніпра прибуває потяг. Потяг перемоги. За звичними синіми вагонами розмальовані. Крутий потяг. Серйозно? Не очікували. Очікували синенький і старенький. 7 вагонів. На кожному свій сюжет. Зображували їх митці зі всієї України. Вагон рух опору Херсонщини, де кожен квадрат – це уособлення партизанів. Маріуполь – вагон про сталевих оборонців Азовсталі. Про фермерів Миколаївщини, які жнивували на замінованих полях. Розповідає вагон у пастельних тонах у стилі Марії Примаченко. Я думаю, що такий красивий поїзд, він буде потім постійно просто нам нагадувати о том, що перемога тільки за нами. Це все вже ми всі зрозуміли. У мене дочь дизайнер, і вона мене буде во Львові зустрічати. Я думаю, вона побачить цей поїзд і теж отак буде стояти, смотрети. А ще вагон «Лисичанськ» про мужніх лікарів, які рятували життя в окопах та підвалах. Вагон «Енергодар» розповідає про героїчних людей, які безстрашно зупиняли танки голіруч. Біль в душі така, що до неї звикнути не можна. І я думаю, навіть після закінчення війни ще буде час, коли ця біль буде тут. Місто Енергодар. Дуже хочеться, щоб це місто повернулося додому і вигнали русню. Слава героям! Слава Україні! Ще один вагон про залізних. Залізничників, які цілодобово евакуювали людей з пекла. Курсує розмальований потяг Україною з 23 серпня. По Україні знайомимо, щоб кожен регіон бачив, пам'ятав про те, що ми за них пам'ятаємо, за окуповані території, і вони однозначно будуть нашою країною. Провідник Олександр їздить у вагоні, присвяченому Криму. Каже, тепер вже ні за що не проміняє сонце, гори та море на звичайний синій вагон. Мрія є якнайшвидше поїхати на той Крим, щоб він був наш український. В яке місто поїхали? Я? Євпаторія. А я там з дитинства відпочив. На кожному з вагонів QR-код. За ним можна прочитати історію кожного сюжету. Я вже часто їжджу Дніпро-Львів, то в такому ще не їздила, ну прикольно. Не помітила, то зараз подивлюсь, що це. Мені дуже сподобалось, я навіть нафотографувала, назнімала, і тепер хочеться усім показати. Це зараз піду і зроблю. Те, що тут пишуть на них, це дуже важливо. І воно дуже запам'ятовується, тому що тут проводжують дуже рідних людей, яких ми любимо. І це все дуже на потім залягає десь там. Зараз потяг курсує із Запоріжжя до польського Пшемишля. Та залізничники кажуть, куди б він не їхав, наступна зупинка одна. Ну що, їдемо до перемоги? Обов'язково. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.